Щоб рости і розвиватись, організм людини має отримувати всі необхідні вітаміни і мінеральні речовини. Вітаміни поділяють на жиророзчинні і водорозчинні. До жиророзчинних вітамінів відносяться А, Е, К, Д. Свою назву вони отримали через те, що для прийняття їх організмом необхідно попереднє розчинення в будь-якому жирному середовищі. Ще одна особливість – збереження в організмі протягом великого часового проміжку. Водорозчинні вітаміни – вітаміни групи В, ПП, С, H – навпаки, не затримуються в організмі, тому їх бажано вживати щодня. Вони містяться в таких продуктах. Організм людини не може обійтися без мінеральних речовин. Вони мають два типи – макроелементи – основні мінерали і мікроелементи – незначні мінерали. Макроелементи необхідні в кількості більше 100 мг в день – кальцій, магній, фосфор, калій, натрій, сірка. Мікроелементи необхідні в кількості менше 100 мг в день – хром, мідь, йод, залізо, фтор, марганець, селен, цинк.